Третій етап Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання зібрав школярів та педагогів з усіх районів області. Кожний навчальний заклад представляли четверо учнів 9 та 11 класів. Оксана приїхала з Мукачівщини. Школярка вперше бере участь в олімпіаді такого рівня. Каже, підготовка до участі в заході тривала не один рік. Попри те, що уроки праці проходять раз на тиждень, дівчина щодня шиє, вишиває й опановує нові техніки рукоділля. Дуже люблю уроки трудового навчання. Ми дуже багато навчаємось на цих уроках, і для себе я багато відкрила. Дуже люблю вишивати хрестиком, бісером, люблю займатися технікою пап'є-маше. Оксана вважає, перемоги на олімпіаді гідний кожен. І сподівається, уміння та навички, набуті під час уроків трудового навчання, стануть у нагоді кожному в подальшому житті. Потрібно більше уроків трудового навчання, бо це дуже пригодиться в житті, особливо для дівчат, майбутнім мамам. Пан Павло підтримує своїх вихованців. Педагог каже, їхній навчальний заклад активно бере участь у обласних та всеукраїнських олімпіадах з трудового навчання. А все завдяки бажанню школярів працювати руками не лише на уроках, а й поза навчанням. Забезпечення самого трудового навчання взагалі по Україні досить слабе, але завдяки творчому підходу вчителів, завдяки аналізуючи новітнім тенденціям, досить багато уваги, і діти працюють, тому що вони не тільки на уроках працюють, але й вдома, і на гуртках технічних видів праці, і обслуговуючих видів праці. Тобто досить високий інтерес самих дітей до діяльності іменно руками. На цьогорічній олімпіаді з трудового навчання школярі виконали теоретичні та практичні завдання. Учасники йшли до перемоги в 4 етапи. Даємо їм матеріали, майстерні всі готові для того, щоб вони працювали. 4 години вони ж роблять практичну роботу, шиють вироби. Дівчата, хлопці, столярні майстерні, сусярні майстерні. Потім кожен із них захищає свою домашню роботу. Вже 10 років поспіль олімпіада з трудового навчання відбувається на базі Ужгородської ЗОШ номер 8. Цьогоріч організатори вирішили не відходити від традицій. Відтак організували й виставку-конкурс виробів ручної роботи. Члени журі обрали з них найкращі. Переможці обласного змагання та їхні роботи представлятимуть Закарпаття на Всеукраїнській олімпіаді в Кіровограді у березні.